Сьогодні мешканці Залозецької громади прийшли під стіни управління фонду держмайна, аби не дозволити віддати в користування гідроспоруди Ставу. Заберіться, не заважайте, дайте нам, людям, хоч трошки ще по тою красою Божою, яку Господь подарував нам, покористуватися. Бо ви вже все забрали, у вас все є, у вас є гроші, ви маєте владу в руках. Дайте нам оцю природну красу для того, щоб ми могли нею хоч трошки ще покористуватися. Залозецький став – одна з найбільших водойм Тернопільщини. З 2007 року його орендує комунальне підприємство, яке забезпечує водопостачання в громаді та спеціалізується на розведенні риби. У нас є чинні всі договори на землю, на воду, технічний паспорт ставка, дозвіл так званий ГДС. Кроме, єдине, що в нас немає договору чи зберігання, чи оренди гідроспоруди. Але оскільки гідроспоруда знаходиться на земельній ділянці водного фонду, яку ми орендуємо, ми мали би бути самі перші правонаступниками на оренду, чи зберігання, чи власність цієї гідроспоруди. Залозецьке комунальне підприємство, яке орендує став і, зі слів директора, є потенційним правонаступником дамби, не допустили до аукціону. Зі слів очільника фонду держмайна, не дозволили брати участь в торгах через борги. Баланс ви дали мені. Ви маєте заборгованість на перше число? 16 років. Як ви не маєте? 170 тисяч у вас є? Яка поточна? Маєте заборгованість? Як підприємство може орендувати, коли воно має заборгованість? Оскільки гідроспоруда Ставу знаходиться на орендованій комунальним підприємством земельній ділянці, займатися риболовлею чи іншою діяльністю орендар не має права. Над дамбою проходить дорога державного значення Броди-Тернопіль, тож і там користувач дамби не зможе реалізувати жоден бізнес-проект. Гідроспоруда включає в себе водозбірну споруду і підземну споруду. Власне, це монахи, вхід і вихід. І коли людина буде мати в оренді ці об'єкти, власне, вхід і вихід, вона буде контролювати весь став. Захоче, воду спустить, і, власне, нам по господарській діяльності вона просто необхідна. Представники Залозецької громади прогнозують, що далі розірвуть оренду Ставу з комунальним підприємством і передадуть усю водойму стороннім людям. Коли людина вже за рибний став, буде мати документи, він покаже свої нібито плавають та матеріальні цінності і буде самим першим претендентом в подальшому. Подібна ситуація чекає більше 60% гідроспоруд краю, які були в користуванні державного підприємства «Укрриба». На сьогоднішній день ми далі воюємо зі всіма тими ставками, де є в власності «Укрриби», щоб всі гідроспоруди були проведені в законність, тобто заключені з нами договори оренди. Поки відбувався аукціон, люди стояли на вулиці. Про результати торгів керівник фонду держмайна обіцяв повідомити завтра. Втім, за неофіційною інформацією відомо, що отримав користування дамбу підприємець із сусіднього району. Перекрити, розкопати, там же що. Ми будемо, чуєте, будемо організовувати пікети на Кременецько-Почаївській трасі. Вони приїжджає ICTV. Мешканці Залісся вже збирають підписи, аби оскаржувати торги. Завтра планують перекрити дорогу державного значення, відстоюючи право громади користуватися ставом та його гідроспорудами. Буде велике протистояння нашої громади, не тільки Залозеччини, але й громади. Тому що зібралися вже довколишні села, які приєдналися так само. Вони хочуть відстояти, щоб це було в громаді, і цей ставок повинен бути тільки для наших людей.